Величезну печеру на місяці виявили японські вчені. Довжина підземного тунелю майже 50 кілометрів. Він утворився близько 3,5 мільярдів років тому внаслідок вулканічної активності. Фахівці планують використати знайдену печеру як постійну базу для астронавтів, що будуть висаджуватися на місяці. Тунель захистить їх від сонячного проміння і таким чином врятує від радіації.